Пішла голода на вигадки. Співробітники Миколаївського СІЗО затримали чоловіка-винахідника. Він намагався передати товаришу, який нині ув'язнений, наркотики у морквині. Для цього зробив непомітний отвір та поклав усередину два маленькі згортки. Інформація про те, що начебто до СІЗО будуть намагатися пронести наркотичні речовини, надійшла від власних оперативних джерел. Тож усі посилки ретельно перевірялися під час огляду. І такі дії принесли позитивний результат. Молодший інспектор відділу режиму охорони вилучив в очах два згортки з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження. Подібну знахідку виявили і у пакунку з майонезом. За цими фактами були викликані слідчі.